Перша велика перемога за довгий період. Цього року чемпіоном другої ліги Тернопільської області стала футбольна команда «Поділля» з Великоберезовицької громади. У фінальній грі сезону команда зіграла проти Копаченецької «Нічлави» і здобула перемогу з рахунком 3-1. Ну, сезон починався не досить вдало, бо перша гра вийшла комом. Програли ми її. Потім з часом помаленьку гра наладилася, грали. Тоді люди йшли, другі приходили, але в загальному результат є. Команда виклалась на 100%, всі молодці, всі красавчики. Тут інакше не скажеш, сезон був дуже важкий. Дуже важкий був, інтрига була практично до останнього туру. Ну, але всі, як то кажуть, змогли це зробити і виграли перше місце. Гравці команди розповідають, перемогли завдяки новому підходу до гри. Наполегливо тренувалися, щоб показати хороший результат. Окрім цього, велику роль відіграли і підтримка вболівальників та місцевої влади. Я думаю, що і в майбутньому сезоні буде не гірше. Ми стараємося створити непогані умови їм. Ми вже плануємо в наступному році в бюджеті закласти кошти на оновлення газону, а також плануємо і встановити на стадіоні в Великій Березовиці штучний полив. Також команда заручилася підтримкою компанії «Агропродсервіс», яка сприяє розвитку спорту у рідній громаді. Ми радіємо, що команда «Поділля», яку ми стараємось підтримувати десь в якійсь мірі фінансово, так вона стала переможцем. Компанія «Агропродсервіс», ну, наша політика і кредо, скажімо таке, це підтримувати розвиток спорту і не тільки футболу, а інших видів спорту. Ну, а футбол десь найбільше, оскільки це спорт, який найбільше розвинений в нас тут. Через карантинні обмеження нагородження команди провели окремо. Гравців нагородили у різних командних номінаціях та вручили Кубок чемпіона.